відбулася акція, на якій спалили опудало, що символізувало суддю-корупціонера. 15 жовтня її учасники вимагали зміни системи судової гілки влади в Україні на театральному майдані у місті Луцьку, повідомляє Волинське агентство розслідувань. На думку учасників зібрання, після революційних подій у суддівській системі нічого не змінилося. Як переконували учасники акції, судді, як і раніше, беруть хабарі, а їх посади купляються та продаються. Одіозного луцького суддю Віталія Ковтуненка таки судитимуть за постановлення завідомо неправосудного рішення службове підроблення. Про це інформують у прес-службі прокуратури області, пишуть волинські новини. На шахтах Волині припинили видобуток та відвантаження вугілля. 16 жовтня о 8 ранку припинився видобуток та відвантаження вугілля на діючих шахтах. Гірники оголосили страйк, доки не звільнять міністра палива та енергетики Володимира Демчишина. Про це йдеться у повідомленні на сторінці державного підприємства «Волиньвугілля» у соціальній мережі Facebook. Тим часом, за матеріалами Служби безпеки України, засудили колишнього керівника державного підприємства «Волиньвугілля» Анатолія Заболотнього, який очолював підприємство у 2012-2013 роках. Йому призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі та понад півмільйона гривень стягнення на користь цього ж підприємства, пишуть волинські новини. На українсько-польському кордоні виявили чергові спроби вивезення бурштину. Так, майже 4 кілограми бурштину виявили працівники управління аналізу ризиків та протидії митним правопорушенням волинської митниці у громадянки України, повідомляють волинські новини. Ще одну спробу вивезення громадянином України бурштину виявили прикордонники на пункті пропуску Ягодин. Цього разу хотіли перевезти уже 5,5 кілограмів бурштину. В Луцьку закінчився конкурсний відбір охочих стати до лав патрульної поліції, пишуть на офіційному сайті управління МВС у Волинській області. Попереду навчання майбутніх поліцейських, яке триватиме 8 тижнів. Передбачають, що нові поліцейські вийдуть на вулиці міста Луцька уже наприкінці цього року. Нагадаємо, що відібрано 160 нових поліціянтів і ще 40 потрапило до резерву. Працівники державного комунального підприємства «Луцьктепло» мітингували у середу 21 жовтня під стінами Луцької міської ради. Вимагали повернення заборгованої зарплати, а також звинувачували керівництво у тому, що воно робить підприємство банкрутом, повідомляє Волинське агентство розслідувань. У неділю 18 жовтня відкрили оновлений Луцький зоопарк. Поповнення серед тварин, відремонтовані вольєри та нові доріжки могли бачити відвідувачі оновленого помешкання диких тварин. Відремонтували зоопарк за 1,5 мільйона євро у рамках програми транскордонного співробітництва «Польща, Україна, Білорусь».